Є перелік прізвищ, він виставлений, ну, наприклад, на сайті Інституту національної пам'яті, і можна ознайомитись з ним, що дійсно ті постаті, які були задіяні, і, значить, ну, скажімо, встановлені радянською владою, створені тоталітарного режиму того часу, то вони вже названі. Як історик, як краєзнавець, я безумовно наполягаю на тому, щоб використовувати місцевий матеріал. У нас є багато наших подолян, які здійснили багато і для України, відомі у світі, відомі в нашому місті були, от, і на Поділлі. І тому, перш за все, ну, я бачу, багато членів комісії також підтримують цю думку, що потрібно все ж таки не забути, перш за все, наших подолян, наших хмельничан і назвати ті ж самі вулиці їх іменами.